Вітаємо усіх шанувальників футзалу на майданчику ліцею імені Івана Полюя. Сьогодні тут відбуватиметься матчі відповіді однієї і другої фіналу між командами «Мастер» та першого IT-дивізіону. «Аверга» у звичних для себе футболках синіх кольорів проти TSG «Юкіс». Захищається Богдан Черніцин, Віталій Гащук, Шумський та Романович. Перший момент. Дуже спокійно зараз Світлак забирає м'яч у руки, кидав позаду Олександр Дудаш, праворуч Владислав Малецький та ліворуч Михайло Лапший. Павло Загвоздський, воротар команди TSG «Юкіс», сьогодні змушений творити дива в воротах, адже перша гра між цими колективами завершилась у нічию 2-2. Фактично двічі пробивав в напрямку воріт Світлака та Гнатишина. По ходу попередньої зустрічі двічі мається на увазі у створ воріт, і два цих удари були настільки складними для голкіперів «Авенги», що вони змушені були капітулювати. Черніцин і Романович забивали, хоча по ходу дуелі «Авенга», як правило, лідирувала. Смага хотів пройти противника без фолу. Віталій Шумський відбирає м'яч. На лаві запасних сьогодні невелика кількість виконавців. Зокрема, можемо зауважити, що Лазорищак не перевдягнений. Усього-навсього Андрій Пилипчук, капітан колективу TSG «Юкіс», який ділився напередодні стадії плей-офф своїми думками щодо команди. І Мар'яна Пелеха, наставника клубу, з протилежної сторони є кому підсилювати зустріч у Вензі. Насамперед Дмитро Шиянов, удар! Шивони йому сьогодні допомагає обслуговувати звітну зустріч. Назар Войтех, не будемо забувати, що у понеділок доводилось трішечки хвилюватися десь і Роману Хомляку, і арбітрам, оскільки гра була надзвичайно непроста. До прикладу, у поєдинку першої IT-ліги, в якій Інкора звела гру в нічию за ПАМ 1-1, ще була також одна дуель між командами «Інтеліас», якій вдалося мінімально 1-0 здолати «Сомбру». Ну і ще одна зустріч між представниками «Мастер IT-ліги», в якій «Перфекшн» мінімально 1-0 здолав «Скаут Геймінг Груп». Власне, представники «Мастер IT-дивізіону» проведуть наступну гру. Двічі фулять по ходу старту поєдинку гравці обох команд. Потрібно бути уважнішими. 1-1 за цим необережним компонентом гри. Львомир Смаган, Олександра Дудаша, праворуч Владислав Малецький. І хотів віднайти Смагу, але м'яч не доходить до одного з кращих гравців попередньої зустрічі у складі команди Євгена Москвіна. Патько, голеадор турніру, який поки що одноосібно очолює цю гонку, не може допомогти своїй команді, також як і Станіслав Клімчак. Вони навіть не перевдягалися, не будемо забувати про ще одного голкіпера Назара Вістака. Є втрати. Микола Малецький у тому числі. Ну а щодо колективу TSG «Юкіс», будемо помало розуміти, хто є хто. Вишневського бракує, він у попередній зустрічі показав, як може правильно розпоряджатися м'ячем, віддавати зрячі передачі. Ну і Романович. На вістрі атаки від нього залежить чимало. Михайло Лапший, вихідиш навіть удар, Загвоздський чудово відбиває цей вистріл суперника. Смага, покотити можна, пустів у рота, удар, Лапший, 1-0. Як же все по нотам «Авенга» розіграла. Тут потрібно після цього Михайлу Лапшию поставити чашку теплого чаю або жаранкової кави своєму партнеру Любомиру Смазі індивідуальної майстерності, і він зараз їх демонструє. Попри те, що цей сезон приводить не так стабільно, як би цього хотілося усім оболівальникам «Авенги». Четверта хвилина зустрічі, 1-0 на користь одного з фаворитів турніру в цілому, чим відповість TSG «Юкіс», уже неодноразово давалося. У попередньому матчі під час пропущеного голу, буквально у зворотній атаці, тут же відновлювати паритет колективу Мар'яна Пелеха. Він нервує. Буде сьогодні також і Коут на полі, якщо прийдеться. Навички футзальної майстерності 11-го номера колективу TSG «Юкіс», звичайно, що є. Можливо, не такі якісні, як, до прикладу, команди «Авенги» і конкретних виконавців цього колективу. Не будемо забувати, що Коут небагато брав участь по ходу регулярного чемпіонату, але живе душею і всім серцем за розвиток цього клубу. Атака з правого флангу. Владислав Малецький. 4 хвилини, 20 секунд уже позад. Атакує через Олександра Дудаша. Той прострілює. Павло Загвоздський знову на висоті. Раз по раз намагаються гравці «Авенги» шукати вільні зони у коридори, віддавати ці передачі, аби збільшити перевагу. З 2-0 ще не доводилось TSG «Юкіс» відігруватись. Малецький п'ятою, Лапший. Можна віддати на Смагу. Дуже довго зараз роздумував щодо передачі чи удару по воротам. Автор попереднього забитого голу у нашій дуелі. 3-2, якщо у сумарному додавати результат двох зустрічей на користь колективу Євгена Москвіна. Дмитро Шиянов, Остап Романів, Андрій Тетаренко та Богдан Вітровий. Ці хлопці можуть вийти в будь-яку секунду. Ось, власне, зараз Лапшія
посадить. На лавку Євген Москвін кілька настанов віддасть своєму підлеглому, розкаже жестами рук, куди як відкриватися. Зараз фол. Богдан Чернівцин не за правилами змушує опинитися на газоні Олександра Дудаша. Доворіт метрів 13. Є Любомир Смага, також як і Дудаш, Леслав Малецький і Гащук гратиме персонально проти Дмитра Шиянова. Ріст у обох фактично ідентичний. Павло Загвойський також мав би контролювати увесь розвиток події, як же ж невдало пробиває в напрямку автопаркінгу. У цьому епізоді і м'яч виходить за межі лицевої лінії. І не тільки, ну і навіть сітки, яка захищає поле довкола. Гащук потрібно віддавати вперед передачу. Іван Романович не отримує кулястого поки що, оскільки Гащук вирішив по-іншому розвинути цю комбінацію. Забирає м'яч до рук. Світлак кидає ліворуч, Дудаш. Дуже цікавий аргумент. От, власне, з ним потрібно погоджуватись. Зараз опинився на газоні Олександр Дуда. Ще один фол. 3-1 за цим компонентом гри. Жовта картка для Маріана Пелеха. Він вилучений. Потрібно вийти за межі ігрової зони. Андрій Полипчук аплодує. Це сарказм. До чого зараз Маріан Пелех заводиться, я не розумію. Було порушення правил і не погодився Маріан Пелех з рішенням арбітра. Відповідно, вилучений. Чимось це нагадує мені Сімеоне, для чого ці всі розмови? Зараз багато розмов до арбітрів від Мар'яна Пелеха. Потрібно зараз покинути наставнику межі ігрової зони. Тобто, для чого? Ці всі речі емоційно висловлювати в адрес арбітрів. Вони теж люди. Ну, було порушення правил. Ось, власне, можна трішечки назад перемотати трансляцію. Ну, і побачити, що все ж таки не за правилами було зіграно. Тобто, Олександр Дудаш перед тим 30 секунд. Самотужки впав на газон, ще так саркастично усміхалися. Тут зараз Мар'ян Пелех невдоволений рішенням Мазуровойтика. Для чого ці всі розмови? Ось як не крути, потрібно продовжувати грати. Все одно тренер постійно буде на зв'язку, може вийти за межі поля, тобто в напрямку навіть сітки, із того ж самого флангу продовжувати підтримувати хлопців. Ось на інтершумі можете відчувати емоції Пелеха, який говорить грати вище, зокрема у Івана Романовича. Передача на дальню стійку, там чудово відпрацював Загвойський, Чернівцин на підбиранні. Шиянов хотів відібрати м'яч у опонента, потрібно повернутися, оскільки Малецький зустрічає Шумського. Малецький без фолу, Романович. Дісталося Леславу Малецькому, Гащук, багато зараз сумбуру і за себе, і за тренера будуть відпрацьовувати, як на мене, представники клубу THG UK. Гащук, прийшов суперника, Гащук! М'яч не залишає межі поля. Дудаш пожонглював так елегантно п'ятою, вибив снаряд УАВ. Потрібно зашнурувати взуття. 7,5 хвилин провели хлопці у першому таймі. 3-1 по фолам на користь колективу THG UKIS. Мар'ян Пелех також дуже близько зараз знаходиться поблизу своїх підлеглих. Він може їм допомогти, підказати. Світлак. Найшовся Владислав Малецький, через якого розігрує голкіпер чергову комбінацію правим флангом. Дуже неквапливо. Чимось сценарій цієї дуелі нагадує попередню зустріч між колективами. І відзначимо тільки те, що це за останніх 10 днів третя дуель між цими клубами. У першій в рамках регулярного чемпіонату Венга не залишила шансів противнику, 3-1 здолавши опонент. Ще одне порушення правил. 4-1. Зараз знову багато розмов. Мар'ян Пелех заводиться. Ці всі його зайві емоції можуть тільки-но призвести до того, що гру може бути припинено, оскільки ображає дуже нецензурно зараз арбітра цього поєдинку. Любомир Смага просить у Чернівцина відійти на належну відстань. Те ж саме попросив і Назар Войтик. Пробуватиме поворотом Любомир Смага. Удар дальній кут! Не вдалося замкнути цей пру. 9 хвилин фактично зіграного зустрічі. 1-0. Михайло Лапшій відзначився після ювелірної передачі та чудових індивідуальних якостей Любомира Смаги. Зараз знову Дудаш покрутився, продемонстрував всі свої футзальні скіли. Ось щодо попередньої зустрічі, погода вносила свої корективи, було надзвичайно слизько, і технічним виконавцям вкрай важко було створити щось надзвичайно цікаве і позитивне. Зараз знову Мар'ян Пелех підказує щось команді. Іван Москвін дуже спокійний, на відміну суперника. Гащук, ліворуч, Чернівцин. Вертикальна передача вперед. Заспокоїться Владислав Малецький.
отримує м'яч, він там рулетки пройшов Чернігова, пробив у дальній шкут, як же ж грудьми. Не зумів Шиянов проштовхнути м'яч у створ воріт команди THG UKIS. Випрошує корнер, але поряд знаходився Іван Вишиваний. Він каже: так, хлопці, заспокоїмось. Ну і давайте поменше цієї агресії до арбітрів, а граємо у футзал. Аут на користь THG UKIS. Бере команда Мар'яна Пелеха тайм-аут, він бере планшет і одразу підходить. Ото, який використала команда THG UKIS, Мар'ян Пелех незадоволений результатом. Можна його зрозуміти, але все ж таки, як не крути, потрібно спочатку дійти до воріт суперника, створювати нагоди, гол, Романович! Тут же в один дотик, який у попередній зустрічі записує своє прізвище до протоколу, прогавили. Перед оборонці, там зрослі Вомир Смага отримує корективи від коуча і не підстрахував своїх захисників. Світлак. Смага знову біжить в напрямку чужих воріт. Побачимо все ж таки Вишневського. Він із запізненням доєднається до своєї команди, перевдягається Сергій. На нього розраховує, як ніхто інший, Мар'ян Пелех. Він вірить у те, що сьогодні можна буде пробувати і намагатися чіплятися за хороший результат, аби вийти у фінал. У випадку нічиї 1-1 на нас чекатиме серія після матчевих пенальті. Якщо будь-якому разі арбітр не визначить переможця в основний час, швиденько хлопці пробуватимуть пенальті. Немає як попередньому, до прикладу, розіграші літнього сезону, що варто отримати аж дві переваги на фоні суперника, тобто 2-0, 3-1. Є дві дуелі, ну і все. За загальним рахунком цих двох протистоянь будуть арбітри визначати тріумфатора і першого фіналіста Master IT Ліги сезону 2022 року. Владислав Малецький пішов на одного суперника. Віталій Шумський зупиняється. Черга Олександра Дудаша завдати передачу або ж пробити поворотам. Спокійно на м'ячі. Шиянов один, можна було покотити Шиянов, його шанс. Як же ж незграбно зарозграє весь мійно. Ігрової практики дається в знаки. Ну, насправді тут дуже прикро помилився, зіграв не по футзальному. Можна було просто наступити правою ногою на м'яч, наліво перекинути, із носка пробити, все. Створювати загрозу воротам опонент. 12 хвилин фактично промайнуло у першому таймі, рахунок на табло 1-1. Малецький, падіння, потрібно підводитись з власної волі, без примусу. Знаєте, немов під час весільної церемонії опинився на газоні. Питає у нього Іван Вишиваний, чи згідний ти, але він насправді був не згідний і вважав, що це фол. Ось тут 100% порушення правил. Любомир Смага зрубив Вишневського 4-2 за необережним компонентом гри по ходу першого тайму на користь команди THG UKIS, який вони собі в актив внести не можуть. Адже 6 порушень правил, це буде 10-метровий удар. 5-2, для чого Чернігов зараз зрубав Малецького, ось за рахунок тих індивідуальних якостей. Але, знаєте, коли грав в Professional Scout Gaming Group, була якась іскра в очах команди Юрія Цибика, вона ще сьогодні проведе. Дуель, удар, сейв за Гвоєцького, хотів так на виконання. Повертаємось після тайм-ауту, який використав Євген Москвін, хлопця Мар'яна Пелеха не можна фулити. Адже це призведе до 10-метрового удару, розіграш, хто вище б'є, той краще грає. Правда, не в сьогоднішній зустрічі, вона зберігається, паритет 1-1. Зараз Загвойський фактично дозволив пробивати по його воротам. Не влучив удар, який сейв! Після вистрілу Вишневського могло залетіти під поперечку. Світлак рятує. Ну скільки сьогодні моментів було поблизу воріт команди Авенги? Одна результативна дія, тут же гол Романовича, після цього цей вистріл. Якщо б вдалося відзначитися, гадаю, це взяття в ритм претендувало 100% за звання кращого не лише по ходу ігрового тижня, а турніру загалом. 13,5 хвилин провели команди у першому таймі, зараз дуже швиденько Світлак кидає праворуч у напрямку Любомира Смаги. Ось помало-помало до нас підходить дощик, який трішечки втрутився до матчі попереднього тижня. Смага знову на м'ячі. Ну, обіцяли синоптики, як не крути, після 21.00 це фол. Жовта картка для Вомира Смаги, автора асисту. А поки що без Лапшія, Дудаш та Малецький. Орес Патько слідкує уважно за усім, що відбувається на полі. Він усвідомлює, якщо б була можливість, знову передача. Це навіть удар був від Вишневського. М'яч влучив у голову Чернігову. Ну, якщо б вдалося скерувати в створ воріт, тоді б 2-1 THG вже домінував. Ну, а так,
все знову на тоненько десь хвилюються гравці Аванги. Не те, щоб вони не дооцінили суперника, дуже кусюча команда Мар'яна Пелеха. Ось, власне, таке враження, немов пес на подвір'ї, який не дозволяє комусь спокійно війти у домівку. Команда THG UKIS ворота захищає Павло Загвоський. Так він пропустив, але те ж саме можемо сказати про Світлака. Атакують хлопці. У зелених кольорах грудьми Романович, Олександр Дудаш. Не можна порушувати правила. Номінальним господарем сьогоднішнього поєдинку. Зараз швиденько через Влада Малецького розігрують комбінацію. Отримує настанову від Ореста Патька насамперед Дмитро Шиянов. Патько знав би, як розпоряджатися м'ячем у тих випадках, коли Шиянов не зумів скористатися епізодом. Неквапливо зараз THG UKIS дограє першу частину зустрічі. Ну, команди такий побудований сценарій. Тут нічого не вдієш, є конкретна тактика від наставника. Ось, що дуже цікаво, не сипляться хлопці. Пропустили, фактично тричі по ходу двохматчового протистояння відігрується і робляться надзвичайно легко і просто. Не можна сказати, що якихось надзусиль потрібно було команді THG, щоб швиденько, знову ж таки, у цьому поєдинку зрівняти результат на табло. М'яч вийшов за межі бокової лінії. Відзначимо тільки те, що остання хвилина другого тайму пройде у чистому ігровому вигляді. На це варто звернути увагу усім хлопцям, які сьогодні виходитимуть на газон майданчика ліцею імені Івана Полюя. Як не крути, але роботи надалі буде ще більше у всіх без винятку. Гащук проти Лапшія дуже впевнено прийшов суперника, зупинився, демонструє якість гри, удар, поперечка! Як же не вталанило тіше! Тут же, власне, було близько до 2-1 на користь команди Мар'яна Пелеха. Індивідуальні якості Гащука, Малецький. Пішов на суперника Олександр Дудаш. Ну, забила Овенга. А далі що? Хлопці таке враження, немов не очікували опору від противника. Не можна порушувати. Підказує це коуч команди THG. Олександр Дудаш отримує передачу. Гащук повертається на власну половину поля. Усі без винятку хлопці в салатових футболках за лінією м'яча. Зараз Дудаш шукає на кого ж себе віддати передачу. Любомир Смага, Владислав Малецький. Аут. На користь господарів сьогоднішньої дуель. Дорують хлопці. Стартові 17 хвилин. Все надзвичайно просто для THG UKIS і складно для команди Євгена Москвіна. Лапші на перехопленні. 4 секунди потрібно забивати удару. Не те, щоб забивати, а просто пробити поворотом. Передача! Свисток рефері, у нас перерва. 1-1 у зустрічі між THG UKIS та Венгою в рамках матчу. Відповіді однієї другої фіналу між представниками Master IT League. THG UKIS наразі грає не те, щоб сенсаційно, по ділу 1-1 за Венгою у футзал. Відзначився Лапші, довелося Романовичу буквально через 3-4 хвилини відновити паритет у зустрічі. Моменти по одну та іншу сторону ми бачили без результативних дій. Атака. Лівим флангом Малецький, Смага, Лапші та Дудаш. Помиляється Владислав Малецький, Віталій Гавщук, Вишневський, Черніцин, Романович. Незмінна четвірка і у команди Мар'яна Пелеха. Гавщук вирішив вімкнути режим Неймара, помилився Дудаш. Теж хотів показати всю свою красу, індивідуальну майстерність. Загвоський впевнено вийшов із воріт, забрав м'яч у протилежному боці. У воротах залишається Світлак. Михайло Натишин поки що на заміні, але він сьогодні є не те, що по заявці, а перевдягнений, розминався парубок. Ну і хоче теж при нагоді допомогти своїм одноклубникам. Лапшій на перехопленні чудово грає, віддає ліворуч Владиславу Малецькому. Дуже незграбно якось зараз спілкуються між собою хлопці однієї та іншої команди. Без фолу Малецький, поїхала у нього нога. Тут знову ж таки Вишневський не дозволяє себе так легко переграти Владислава Малецького. Було 5 фолів від THG UKIS по ходу. Першого тайму до 12-ї хвилини зустрічі вилучили Мар'яна Пелеха, який змушений тепер за межами поля підказувати щось своїм хлопцям. Віталій Шумський змінить. Вишневського дісталося четвертому номеру команди THG UKIS. Нагадаю, у випадку нічийного рахунку на нас чекатиме серія пенальті, адже перша дуель між цими клубами завершилась також за однакової кількості забитих голів по одну та іншу сторону. Іван Вишиваний, Назар Войтик обслуговують дуель. Будуть слідкувати вони за усіма матчами і надалі. Scout Gaming Group Perfection, ну а далі Інкора, який доведеться позмагатися теж за свій результат у зустрічі з ЕПАМом. Ну і додамо сюди Інтеліас, котрий мінімально 1-0 здолав Сомбр. 2 хвилини у другому таймі провели команди. Рахунок на табло залишається незмінним 1-1. Атакує правим флангом Михайло Лапшій. Можна віддати передачу в напрямку Олександра Дудаша.
з'являється замість Владислава Малецького. Дмитро Шиянов, Дудаша пройшов, Гащук, дуже легко, немов на велосипеді, удар, Світлак, сейв, Любомир Смага. Бракує фізичних кондицій Авензі. Зараз удар головою, Романович, гол! 2-1, що ж витворяє Романович, 2-2 кладе. Пішла серія обрізок від Авенги, тепер команда опускає голову. Розуміє, що на кону чимало, потрібно десь вигадувати Любомиру Смазі насамперед якісь індивідуальні якості. Помиляється Лапшій. І знову дуже прикро, необережно Авенга тримає м'яч у своїх ногах. Євген Москвін, він дуже розлючений, ну не звикли його хлопці грати за бронзу. Атака, Романович не забиває, можна було знімати усі питання і робити рахунок 3. Авенга у захист. Зараз велика кількість хлопців з інших команд, таких як Scout Gaming Group, Tech Magic, Neptune, Global Logic. На трибунах намагається насолоджуватись перипетіями цієї дуелі, але бачимо тільки те, що THG Kids якось налаштувався набагато краще на другий тайм, на відміну від команди суперник. Ну а тут грудьми на кого хотів скинути Дмитро Шиянов, не зрозуміло. Дуже невдал. Працює на команду, ну так, сладий м'яч, але у таких матчах якраз проявляється увесь характер. Романович забиває 3 голи, ось про функції стовба. Можемо лише привітати Івана Романовича з його доробком у гонці бомбардирів. Він великий красень, як не крути. Щодо решти учасників, Черніцин теж відзначається при потребі. Гащук у тому числі, зараз Дудаш пробиває в дальній кут, сейв за Гвоздько. Виставив так плече і руку у стилі Мануеля Нойера, який учора до каталонської Барселони і свого екс-одноклубника Роберта Левандовські. Тут потрібно підводитись Олександру Дудашу, передача в напрямку Вітрового, Шиянов завівся. Ну для чого у двох стрибати було на цей м'яч? Не виходили сьогодні на поле ані Андрій Татаренко, Григорій Гасин, Остап Романів. Владислав Малецький розминається. Він хоче з'явитися у цій зустрічі. Так, по ходу благодійних турнірів, зокрема першого, Авенга частенько поступалася в рахунку. Зараз Мага йде відпочивати. З'являється сам Владислав Малецький, Богдан Вітровий. Ліворуч Малецький, попереду Дмитро Шиянов, заховався за спиною. Потрібно відклеїтись від Віталія Шумського, знайти можливість для передачі. Малецький, Гащук. Знову дуже спокійно, без порушення правил. Гравці в салатових футболках відбирають м'яч. Назар Войтик фіксує аут на користь команди господарів. Івану Романовичу варто відпочити. З'явиться Богдан Черніцин. Сьогодні Пилипчука та Когута ми наразі не бачили. Лазорищак теж має свої нюанси, чому він не може з'явитися у грі. Дудаш без фолу. Вихід 2-1. Дудаш, Дудаш! Віддає передачу, але прочитав цей задум Гащук. Чудово Загвоздький грає на виході. Ось реалізувати свою контратаку. Команді Євгена Москвіна аплодує Мар'ян Пелех своїм хлопцям за бажання гри у захисті. Шиянов був один, чому б не віддати цю передачу. Пробив поворот. Є ще достатньо часу, більше 11 хвилин, остання з яких це буде чистий ігровий вигляд. Дудаш головою отримує передачу від Владислава Малецького. Зараз підказує Мар'ян Пелех своїм хлопцям, каже, не збивайтеся з ритму, грайте у свою гру. Вітровий, емоції з кожною секундою лише збільшуються, як не крути, але бачимо, що дуже і дуже непросто Овенці. Зараз передача на Шиянова, той залишає, Валецький, удар, немає взяття воріт. Вишневський та Загвоздький відпрацювали, перший такий по-справжньому відмінний розіграш, але без забитого голу. Скидка на Дудаша, там перший Шумський, хотів перекинути Світлака, як у першому таймі. Це намагався організувати. Вишневський, тому не пощастило. Шиянов удар від Дудаша з носка у дальній кут, знову м'яч. Тайм-аут. Бере Мар'ян Пелех, як на мене, надто швидко, адже хоче заспокоїти своїх хлопців. І... Друзі, повертаємось на останніх 10 хвилин зустрічі між THG і Кіс, який зараз має можливість забити третій гол у сітку воріт Світлака. 2-1 на табло, а Венга увімкне свої максимальні, гратиме так вальяжно, академічно. Не можна сказати, що хлопці сьогодні не заслуговують на очки. Малецький, сольний прохід, передача Шиянов не забиває з метру. Шиянов передачу віддає на Малецького, тут він захищався. Чудово Віталій Шумський. Ну які ще моменти потрібно команді Євгена Москвіна, аби
зрівнювати рахунок на табло. Там Владислав Малецький показував дива поблизу штрафного майданчика суперника, але не пощастило. Атака через Олександра Дудаша і знову м'яч іде вал. Не квапиться Загвоздський від воріт розіграти комбінацію. Помало дрібний дощ вносить свої корективи. Черніцин та Малецький поштовхались. А чому так спочатку зустрічі не вмикалися хлопці Івана Москвіна? Це питання, яке висить у повітрі. Потрібно на нього знайти відповідь. Шаянов проти Черніцина. Любомир Смаг. Ну, хороша четвірка виконавців Овенге, але нічим не гірша за своїм бажанням у THGU Kids. Обережніше потрібно зіграти зараз у захисті. Черніцин, передачу можна було віддати. Пустів рота, Романович не влучає з гострого кута. Близько було до ще одного голу в нашій дуелі. Олександр Дудаш нервує, Любомир Смага. Не здивуємося, якщо вийдуть на гру з п'ятим гравці Овена. Загвоздський не буде бігти швидко до м'яча. Його команда задовольняє той рахунок, який станом на цю секунду бачимо на табло. Ви у себе, а я навпроти. І відповідно можна лише зрозуміти, що варто замислити цю сім. Недооцінка суперника карається. Зараз Романович вже через себе наважувався на цей постріл. Впевнено, у регулярному чемпіонаті вдалося здолати Овензі THG. Зіграли хлопці у останньому турі з Global Logic у нічию 1-1. Закономірно потрапили до плей-офф і зараз за крок від фіналу. Якщо б запитали перед початком турніру, чи вірите ви у те, що THG, які зратиме у фіналі, так, ми поки що можемо про це лише здогадуватись, буде він там чи ні. Шаянов проти Гащука, але Віталій впевнено ставить ногу. Тут відбір, Малецький опиняється на газоні, можна продовжувати грати. З порушенням правил Олександр Дудаш на жовту картку влетів у ногу супернику. Ну так, міг завдати серйозної травми. Тому варто зупинити час на таймері. Вибачається Олександр Дудаш, але і допомагає підвестись Владислав Малецький суперник. Ось для чого ці всі розмови. Забувайте. І не буде проблем. Тут по свистку потрібно завдати цього удару. Десь, мабуть, і домальовував порушення правил. Ну, воно було 100%, але бачимо, що боляче, як не крути Вишневському, він завдасть прямого удару по воротам суперника. Світлак відбиває. Чи піде на ризик Євген Москвін? Його хлопцям потрібно зрівнювати рахунок щонайменше. З'явився Богдан Вітровий. Остап Романів відпочиває. Гащук по центру, добивання! Гол! 3-1, Романович! Все дуже легко і просто для THGU Kids. Сьогодні Романович штампує м'яч за м'ячем. Це відповіді півфінальної стадії між учасниками Master IT Ліги. Команда THGU Kids завдяки хет-трику Івана Романовича лідирує 3-1 проти Овенге. Ну, шок. Не лише у тих хлопців, які зараз на лаві запасних. Вони не брали участі у матчі. Насамперед, це стосується Григорія Гасина. Помилка. Шаянов не допрацював. На випередження дуже впевнено зараз зіграв Віталій Гащук. Дудаш, Любомир Смага, Владислав Малецький, Богдан Вітровий та Дмитро Шаянов. Захищається Вишневський, Черніцин, Романович, Гащук. У воротах Загвоздський. Мар'ян Пелех підказує, як захищатися. Шаянов. Знову через Любомира Смага. Зараз можна Вітрового знайти. Малецький. Любомир Смага підказує, потрібно катати м'яч. Праворуч. Малецький, ще далі Вітровий. Один Олександр Дудаш, він в якості голкіпера, його одягнули в помаранчевий сведер, щоб можна було розрізнити на фоні одноклубників та гравців команди суперника. Шаянов на м'ячі, дуже довго його обробляв, зробив аж 4 дотики, зараз автоголом може відзначитись Дмитро Шаянов. Любомир Смага допомагає. Забили хлопці у свої ворота, це, мабуть, вже було б все. Але не кажемо гоп, ми ще не перестрибнули. Рухаємось далі, дивимось за грою. Шаянов, дальня стійка. Там був один Вітровий, чому ж так довго? Підказував Євген Москвін, що Дмитру Шаянову Вітровий не зумів належним чином зупинити м'яч після передачі Владислава Малецького. Загвоздький розігрує удар від воріт. Далеко вкидає в напрямку Вишневського. Той головою далі. Гра рукою, Романович, це буде жовта картка. Сьогодні до хет-трику
Здавалося. Додасть. Чи жовту картку зараз Патько спілкується з арбітром. Зараз потрібно продовжувати дивитися за грою між Овенгою та THG UKIS. Вилучили Маріана Пелеха, але це, мабуть, зіграло лише на руку команді THG. Поворотам 5 хвилин, 4 з яких брудний ігровий час. Остання пройде у чистому ігровому форматі. Мало поки що віриться у те, що відпустить фінал команда Маріана Пелеха. Тобто вона, як на мене, на другий тайм вийшла ще більш зарядженішою, аніж на початок поєдинку. Венга домінувала, так, забили швидкий гол, чудово там індивідуальні якості продемонстрували Мир Смага. Ну а де зараз ті ж хлопці? Владислав Малецький насамперед, Дмитро Шиянов, Олександр Дудаш, від них потрібно більше спортивної злості, насамперед не дозволяють захисники клубу THG UKIS. Передача, як же ж незграбно, Гащук, пусті ворота, гол, 4-1! Мабуть, це фініта ла комедія для команди Євгена Москвіна. Всі хапаються за голову, Гнатишин, Клімч. Як так? Просто подарував м'яч Богдан Вітровий супернику. Ну і не залишалося нічого іншого, як забити гол. Дудаш не від таких матчів рятував Олександр. І не тільки він рятував свою Овенгу. Є можливість. Малецький! Хотів пройти кількох суперників. Черніцин влучив у опонента. Дудаш іде відпочивати. Світлак. Нервує Євген Москвін. Тобто хлопці налаштовувалися. Було магічне коло напередодні цієї зустрічі. Ну а так невже буде гра за третє місце. Кого-кого, але Global Logic, Alex та ще й Авенго зараз може покарати THG UKIS. Працюють хлопці з агресією, зокрема, хороший бійцівський характер демонструють, реалізовують свої моменти. Багато слів в адрес команди Пелеха, але давайте не будемо забувати, що це футзал, і тут можна все видозмінити буквально за деякий період часу. Хвилини іноді достатньо у чистому форматі, щоб відквитати. Три пропущені голи, ось для цього і є Авенга. Зараз помилився Дудаш, Шумський прочитав удар поперечка. Не талант. Владислава Малецькому аут. Загвойський просить у Гащука підійти швидше до м'яча, аби розіграти. Кулястого через одноклубників. Не квапиться. Шостий номер. Дуже цікаво, що у гонці бомбардирів Іван Романович наздогнав Ореста Патька. Тепер в обох по 10 голів. Ну, надалі будуть сумуватися результативні дії Романовичем та Патьком, якщо Патько зіграє через тиждень у грі за третє місце, швидше за все, а THG буде у фіналі. Ось таке ми могли побачити у Master IT League по ходу літнього чемпіонату. Минулий рік Авенга провалила на фініші. Зараз команда також, начебто, все було гаразд у регулярному чемпіонаті, показувала чудові результати. Гол! 5-1! Ну, це вже, мабуть, все. Вишневський знімає ось ці питання щодо переможця. Можна випускати Григорія Гасина, можна випускати решту і усіх, хто сьогодні не брав участі у цьому поєдинку. Надалі буде намагатися Авенга грати з п'ятим. Так, потрібно забувати. Це сенсація, це шок, це біль по амбіціям Авенги. Простріл від Малецького напрошувався. Знову вирішив Владислав все зробити сам. Вилучення Мар'яна Пелеха грає на користь THG UKIS. Олександр Дудаш через Малецького. Відкривається Любомир Смага праворуч. Вітровий. Попереду Остап Романів. Ось, як на мене, Остап більшу кількість матчів провів у регулярному чемпіонаті. Так, можливо, він чимось поступається Дмитру Шиянову, але мав би він грати сьогодні трішечки більше, аніж те, що залишається до завершення цього поєдинку. Євмир Смага ліворуч на Малецького, то ще далі в напрямку Дудаша. Багато помилок. Іде чистий час. Рівно 60 секунд залишилось до завершення цього поєдинку. Scout Gaming Group та Perfectual. Ось тепер Perfectual вважається, ну, фаворитом, але ми розуміємо, що для THG UKIS фаворитів не існує. Команда, яка може з рахунком 5-1 здолати Авенгу, лідера регулярної першості, ще одна втрата, Світлак уже в воротах, Гащук набирає хорошу швидкість, наздоганяє Остап Романів суперника, Черніцин прострілює лівою ногою, Черніцин, гол! 6-1! Game, set and match. Так десь у тенісі б сказали, але можна завершувати. Хлопці подивляться і повторюємо, мабуть, цю зустріч.
або ж їхні друзі, які вболівали, і нехай скажуть свої думки щодо матчу. Не забивши Янов за рахунку 2-1, ось цей момент міг би все видозмінити. Зокрема, зважити Шальке Терезів на користь команди Євгена Москвіна після цього. Ну а так, третій пропущений гол, хет-трик Романовича, 3-0, пішли в ва-банк, ризикували. Ну, нічого не вдієш. Попри те, що Овенга першою забив. Тобто 1-0 лідирували далі, 3-0 мається на увазі голи Романовича. Він сьогодні красень, він, мабуть, претендент номер один на звання кращого гравця турніру, оскільки THG UKIS 100% гратиме у фіналі. Ну а як там Мар'ян Пелех налаштовуватиме своїх бійців, дуже цікаво. Тобто, що він їм говорить, чим він їх годує? Це питання, удар, рикошет, чому не так зразу? Любомир Смага робить рахунок на табло 6-2. Кинувся в один кут Павло Загвойський. Ну і де ж був той м'яч, коли так потрібно? Він раз по раз оминав то дальню, то ближню стійку воріт команди THG. Остап Романів квапиться. Так, він хоче ще забити, бодай, один гол, але швидше за все не вдасться. Лунає свисток Івана Вишиваного. THG UKIS у фіналі з рахунком 6-2 у матчі відповіді. Команда Мар'яна Пелеха здолала Авенго. Ось вам і сюрприз. Ми рухаємося далі. Perfectional проти Scout Gaming Group.